Марина й заперечити не встигла. І вже на східцях вимовила: «Воно справді якось, все буде чудово. Головне, що Володя справжній хлопець, а все інше...» На них чекав довгий чорний автомобіль. «На цьому підтоптаному Форді ви завтра поїдете до Володиної матері, а сьогодні до мене. Лімузин, правда, нашого шефа, але, шануючи вельми капусту, редактор ласкаво дозволив прокотнутись». Молода чорнява жінка з втомленими очима і з повільними рухами ласкаво запросила проходити до вітальні, де стояв скромно накритий стіл. Марина зауважила: «Котя в редакції сказав, ми з моєю старою, а дружина молодша за нього». Рум'янолиця, уважна до гостей і шаноблива до свого чоловіка, що враз заволодів розмовою і до пізнього вечора не віддавав ініціативи ні в чиї руки. «Шановні друзі, ми з старою хочемо піднести келих за вас із Володею. Він буде надійною опорою у вашому житті. Фронтовики не підведуть. Хочу вам, Марино, повідати деякі нюанси. Володю рекомендують на досить високу посаду стосовно до його худенького журналістського досвіду і віку, завідуючим основним, по суті, відділом в газеті. І не треба відмовлятися. Це дасть можливість в газеті таких областей, як Ровенська, Ізмаїльська, Тернопільська, Чернівецька, Станіславська, майже щодня друкуватися. А що значить для молодого журналіста часто друкуватися? На нашому жаргоні – набити руку. На власній спині відчути і солодощі друкованого слова, і прикрощі перших помилок в газеті, перших спростувань, а то й погроз. Я до самого дійду. Останнє я вже вкусив», – увірвався в монолог друга капуста. «Газета – справа складна, важка. З огляду на це, не кожна людина здатна бути справжнім бійцем більшовицького ідеологічного фронту, а справжній газетяр – боєць. І хто не почуває в собі бійцівських якостей, той хай не рипається в журналістику. Чи не ваші статті друкувалися в «Красній Звізді» під час війни?» – запитала гостя. Господар скромно кивнув у знак підтвердження. «Ще один нюанс. Редактор наполягає залишити Володю в Києві. Але таких можливостей, як у перелічених областях, у Володі не буде, це чесно. База росту там надійніша. А до Києва капуста разом із своєю чарівною Мариною у свій час в'їде на білому коні. Чи не так, Володимире?» Котя був в ударі. Він устигав розповідати фронтові притчі, торішні анекдоти, але умів їх так подавати, що, здавалося, чули їх уперше. Другого дня під'їхали до рідної Володиної хати на вигоні. За хвилину небачену в селі машину обліпила дітлашня. У розчиненій хвірці стояла низенька, кругленька, з повним моложавим обличчям жінка. Складалося враження, немов очікує сина давним-давно. Не один день, не одну ніч виглядала. І таки дочекалася. Але чомусь стояла вклякла, незрушна. А потім враз здавила очима, заголосила на все село: «Боже мій, Боже! Цілих 6 місяців очей не появити! Одвернутися очима й плечима!» Не підійшла до сина, не поцілувала, не запитала, кого привіз на іноземному розцяцькованому автомобілі. «Хіба мати не знала, що ти був на курсах?» – тихенько здивувалася дівчина. «Усе вона знає. Не хвилюйся, звикай». Капуста забрав з машини валізу, інші речі поніс до хвіртки. «А це, мамо, моя наречена». «Зося, знайшлася!»
по-земному сплеснула радісно руками мати. «Ні, мою наречену звати Марина». «Так». Марина підійшла до жінки і поцілувала її. «Так», розгубилася Оксана Петрівна ще більше. «Не лякайтесь, Оксано Петрівно. Ми ще не чоловік і жінка, тільки наречені». «Та моя мати не злякливого десятка», – важко усміхнувся Володя. «Проходьте, вже проходьте. Чого ж ви торчите у хвірці?» – з напускною строгістю припросила мати і потопала. І широчезне дерев'яне ліжко, сколочене ще до війни майстровим чоловіком із сусіднього села, материним земляком із Війтовець. Як і до війни, коліно жерстяної труби підтримувалося дротиною, що охоплювала трубу, і закручувалося на цвяху, вбитому у сволок. Труби можна було б і винести на весну та літо. «Та немає чоловічих рук», – подумав Володя. Кожна деталь тут була знайома і мила. Все, як і до війни, ніяких перемін. Хіба що хата нижчою стала. А може, то він підріс? Підріс. Вимахав он який. Помаленьку, непевно вимовила мати, не ховаючи свого незадоволення. І вже сміливіше. «У нас нікого і в роду не було, аби менжували дівчатами, мов циганкіньми. Бувало, хлопець з дівкою токують годів 4, а то й більше. Сплять під одним рядном на досвідках роками, а не займає сердешної, бо це у нас споконвіку ганьба, байстрюка принести в подолі. А тут ще не встигли з хронтів госпіталів повернутися солдати, а він кинув одну і присурганився до матері з іншою. Зося мені листи писала, матір'ю називала. Та зрозумійте, мамо, у нашому роду ніколи не було пругерів, спідничників. З діда-прадіда люди чесні, усі сім'ями жили доскону. Одну єдину мали законну дружину, а тут на тобі. Чи зірочки на погонах твою голову дівчину запаморочили, га? На все село ганьба. Та Зося вийшла заміж за іншого. І не винен я у тому. Сама написала мені, що мости між нами спалені. Мені інша писала, матір'ю називала. Ну, хай тій забаглося, не діждавшись побіди, заміж вискочити, сукала свою нитку мати. Так чого не приїхав у село? Не кинув пильним оком на снігурівських дівчат. І тріщина Санька перепитувала про тебе всю війну. Червоніла, мов маки, в цвіт. Уже після війни, як питала, коли Володька у відпустку приїде. І Векла стара натякала на свою маньку, чим не гарна дівка. Коли по воду йде, то аж земля гуде. І вчителят понаїхало, та всі молоденькі, як пуп'янки, та аж пищать заміж. Марина теж, між іншим, учителька. І молода, і гарна, і розумна. Вам цього мало? Мати, немов уперше, оглянула дівчину з голови до ніг. І роду племені не знаємо. Нашого радянського племені, напівжартома, напівсерйозно, вклинився у материн речитатив. Зося он скільки трикутників прислала з хронту, матір'ю називала, Оксана Петрівна кліпнула очима. І сльози полилися, мов горох, крупні, рясні. Мені на Спаса сон приснився. «Буцімто ти на смітнику, на ослі поженився. Я все життя вірила в сни». Зблідла наречена підвелася, і сяйво очей її померкло. На Поділлі, кажуть, насильно милою не будеш. «І в нас теж», – кивнула головою Оксана Петрівна. «У тебе, дівчино, виходить, є лій голові.
варить макітра. Не зовсім дурна знаться. Мамо, вигукнув син. Ну-ну, почакай далі, заохочує дівчину, яка має нахабство без її волі називатися майбутньою невісткою. Ти з чого їхала сюди? Мать хотіла понаравитися свекрусі? Хотіла. Це важливіше, бачу, ніж майбутньому чоловікові сподобатися. Чесною відповіддю немов збила з пантелику сувору господиню. Хто ж не хоче понаравитись? Санька Пріщина і город випале, і молочка принесе горщик, як занедужею, а манька старої векли корівку ось уже другий рік пасе. І як зайде в хату, на фотокарточку Володимира гляне, то ж з лиця міняється. А ти що ж? Я хочу щастя вашому синові, а ви шукаєте вигідної для себе невістки. В хату зайшов водій. Звиняйте, то я поїхав. А за вами, Володимире Петровичу, як і домовилися, приїду післязавтра вранці. Син підвівся, кивнув водію. Зачекай трошки. От що, мамо. Я привіз на оглядини свою наречену. То правда, вона ще не дружина моя, але скоро буде. І прошу вас єдине, любіть її і шануйте, Марина варта того. А тепер прощавайте. Довго, мабуть, ми не побачимося. Цими днями мене пошлють на роботу в якусь область Західної України. Зі мною згодом поїде ваша майбутня. Це винагорода мені як офіцеру-фронтовику. Сала, олії ми з Мариною купили. Дров на зиму привезуть мої друзі, я вже домовився. Вибачайте, мамо, що не вгодив вам. Мабуть, вам угодить, вибачте, той, що, як ви кажете, трясе очеретами. Прощавайте. Пішли, Марино. Мати заголосила, ой, на кого ж ти кидаєш мене? Але як тільки зафурчала небачена в Снігурівці чорна машина, голосіння припинилося, мов хто його вимкнув. А Володька молодець, а вже ж молодець. З перших днів мусить бути верх чоловічий. Та й Марина, як без комизування, не дурна дівка. Не маліє перед майбутньою свекрухою, не упокорюється улесливо. Син, бач, нарядився, як на Великдень, прикостюмився, а вона одягнена скромненько. А головне, собою нічогенька, а очі які пригарні. Та й не підмітайло якесь, сказано вчительша, і кай любить сина на все життя. Кому ж і похвалиться, що содіяла таке з сином, і його сказати б нареченою? Хто швидше рознесе по селу цю вість, як нерідна кума? Та коли ще вона й рідний ворог. І Оксана Петрівна рішуче попрямувала до куми Олени, надівши на повне обличчя маску, в якій угадувалась кінець світня туга. Глава 9. Володимира Петровича Капусту призначили завідуючим відділом партійного життя обласної газети у південне місто Н. Влаштувавшись у готелі, поснідавши в обкомівській їдальні, молодий журналіст піднявся на другий поверх у потрібний відділ обкому. Дзвонили в ЦК. Нам назвали вас, отже чекали. Поживіть поки що в готелі, порадив свіючий керівник відділу і усміхнувся. Як сказав поет, «Ета многих славний путь». А там будемо разом з редакцією воювати за квартиру. З житлом тут, як мабуть, і скрізь тепер сутужно. Тут на перший раз і все. Редакція газети на цій же вулиці, вірніше, проспекті, через кілька кварталів. Побачите одноповерховий будинок з вивіскою. Ото й вона.
місто Н. Тихе, спокійне, з провінційною закваскою. Серед одноповерхових будинків вирізнялися собори і церкви. Трамвая не було. Бігали автобуси, але на зупинках стояли такі довжелезні черги, що Володі розхотілося їхати. Ось і будинок з вивіскою. Такий, як і багато інших на проспекті Суворова. Здивувався, як у такому приміщенні міг розташуватися цілий колектив редакції обласної газети. З цими думками рішуче штовхнув високі вхідні двері і зробив перший крок у невідомість, котру ніяк інакше не назвеш, як своїм майбутнім. Хоча в редактора уже були відвідувачі, але коли секретарка доповіла про прибуття нового працівника, наказав негайно заходити. У редакторському кріслі Капуста побачив руденького чолов'ягу років під 40. Мішкуватий піджак, недбало зав'язаний галстук засвідчували. Ті обладунки були одягнуті лише сьогодні, а до того похилені плечі знали гімнастерку, кітель і шинелю. Вертлявий у мішкуватому костюмі подав широку долоню. Підвалюк назвався і кивнув на вільний стілець. За маленьким столиком уже сиділо двоє. Один був худий, капловухий, стрижений під бокс, непевного віку, з кислою фізіономією, на якій була написана єдина думка, котра не давала далебі чоловікові покою. «Як мені все набридло!» «Знайомтесь!» – кивнув на кислія редактор. І той поручкався з молодиком. Гранкін. Капуста не міг утримати усмішки. «Справді?» «А що ви скажете, коли я своє прізвище назву?» Володя повернув голову на голос, який належав лисіючому вовкуватому чоловікові у чорному халаті. Здавалося, ось-ось він накинеться на когось із них. Неохоче підвівшись, той недбало простягнув Капусті правицю. «Моє прізвище Петитов. А тепер бери бика за роги», – енергійно давав уже вказівки редактор. «Зараз я викличу заступника». «А ти плакав, нікому працювати», – редактор весело кивнув на Капусту. «Ось тобі молодий завідуючий відділом партійного життя. Курси закінчив». Світлі очі заступника спокійно дивилися на Капусту. «Сваха Микола Вікторович», – в'яло назвався і додав. «У нас уже були з курсів». «Хм». У тій інформації не вловлювався ентузіазм. «Ну, добре, Микола Вікторовичу», – поблажливо блимнув на свого заступника редактор. «Веди нового зава на робоче місце, знайом з підлеглими». «А ні з ким знайомити?» «Веселовзорова у відрядженні, а про Кутенка я вам доповідав». «З планами, завданнями познайом. Хай сходу включається в підготовку завтрашнього номера». Кімната відділу партійного життя була світла, з двома великими вікнами, з котрих, мов на долоні, проглядалася широка, схожа на сільську вулиця, заросла споришем, у якому бавилися діти. Тут стояли два столи, завалені газетами, гранками, журналами. Третій був чистий, видно, давно чекав на господаря. Єдиний предмет запримітив на ньому молодий зав – телефон. «Ви давно пишете?» – запитав нового зава Микола Вікторович. Сваха таким робом усіх курсантів харківських питав. «Давно», – несподівано для себе випалив Володя. Відповідь та наче вивела з байдужого стану, з
спантеличеного заступника. Він підняв біляві, вигорілі на південній спекотні віброви. «Коли ж ви встигли?» – розгубився сваха, бо чекав іншої відповіді. Першого дописа надрукував як сількор ще в районній газеті. Коли? 34-го року. Сваха свиснув із подиву. «Скільки ж вам було років?» 12. «А 37-го уже вчився в УКГУ. Може, чули про таке училище?» Сваха блиснув на капусту світлими очима, губи його виморщили усмішку. «Чи чув, кажете? А може, за одними столами ми з вами сиділи, одну кашу їли, разом Новикова прибоя слухали, Папаніна зустрічали?» «Ви теж в училищі?» «Ні, я у КІЖ кінчав». Примітка «у КІЖ» – Український комуністичний інститут журналістики. Згадав Володя, що вчилися вони з укіжівцями у дві зміни. І сиділи справді за одними столами. Буфет, їдальня, клуб, вечори самодіяльності, бал-маскаради – усе було спільним. «А я зиркнув перший раз, думаю, десь бачив», – зізнався колишній студент газетного училища. Володя трошки розповів про себе, про короткочасну, не вельми багату газетну практику. «Думаю, у вашій газеті», – хотів узагальнити сказане, та сваха поправив, «тепер вона й ваша». «Даруйте, думаю, у нашій газеті почнеться моя справжня перша практика, перші професіональні кроки». «Що ж, крокуйте. Тут можна друкуватися щодня, аби було що». «О, забув вас запитати, як у вас у смислі сім'ї?» «Під Києвом мати з бабусею живуть. У Києві дівчина. Уже заяву подали в ЗАГС, як не передумає». «Хай скоріше їде сюди, поки не передумала». «А путня дівчина?» І сваха несподівано зареготав. Та так вразливо, так смачно, що й капусті захотілося бодай посміхнутися. «Ну що я таке говорю?» Пересміявшись, відредагував сам себе Микола Вікторович. «У кожного наречена найкраща в світі. А вже ж і у вас так. Вам треба владнати хоч тимчасово одну маленьку справу житлову. Квартиру вам дадуть не скоро. Тут з квартирами дуже кепсько. Та де краще в такий час? Доведеться найняти кімнату і чекати. Ми з новим редактором будемо клопотати, але запасіться терпінням і мужністю. Ви ж фронтовик, здається». Сваха так вимовив останні слова, немов відразу піддавав їх сумніву. Потім рішуче підійшов до телефону, набрав номер. «Товаришу Красицький, зайдіть у партійний відділ». «Сваха говорить». «Що? Зайдіть, зайдіть». За кілька хвилин до кабінету упевнено ступив писаний Красень. Невисокий і не низенький, не товстий і не тоненький. Немов пройшов калібровку в інституті краси, і от... Та й зачіска, як у американської кінозірки. Волосся чорне, аж полискує. Напевно, мастить його. А рум'яне обличчя прикрашали смоляні вуса. «Красицький, директор видавництва», кивнув на Красеня Микола Вікторович, підкреслюючи прізвище, і назвав Володю. «Скажіть там своїм гаврикам, хай підшукають нашому заву з дружиною хорошу кімнату. А то, як кажуть, події наглядь». «А на що мені казати? Моя сусідка здає гостєву половину», приголомшив оперативністю виконання не такого вже і дріб'язкового прохання. «Що значить гостєву половину?»
не второпав Капуста. Та тут будували дім на дві половини. У маленькій тісній кімнаті на кухні жила вся родина, бодай і величезна. А велика кімната, просто розкішний апартамент з широченним ліжком, з високими подушками, з теплими ковдрами, завжди чекала на шанованих гостей. Оскільки зима тут завжди тепла, то опалення в гостьовій не передбачено, і нічого не трапляється з людьми. Сплять під пуховими ковдрами. А як же немовлята? Хто ж їздить взимку в гості з немовлятами? Логіка. А ще я попрошу внести у видавництво гроші на картоплю. Рік, як ви знаєте, важкий. Що ви кажете важкий? Голодний, поправив заступник редактора. Ага, прийняв поправку Красень. Ми купляємо картоплю для співробітників аж у Вінниці. Днями поїдемо. Скільки будете брати? Директор говорив чітко, по-діловому. Капуста збентежено знизав плечима. Хто знає, скільки треба буде тієї бараболі? Яку маєте родину? Та поки що я сам, але... Капуста заломив один палець, тобто почав з себе, потім другий. А вже ж Марина скоро з'явиться. Третій палець мати, четвертий бабуся. Микола Вікторович мовчки спостерігав за тією лічбою на пальцях. «Беріть на всякий випадок тонну», – порадив сваха. «Точно, не помилитесь», – кивнув схвально директор видавництва. «Як тільки одержите підйомні, внесіть гроші». «Я можу і сьогодні, хоч зараз». «В такому разі заходьте у видавництво». «А це далеко?» «Усе господарство наше тут», – показав красиві зуби директор. Красень відкланявся, а сваха продовжив намовляти. За штатом у відділі два літературних працівники. Вікторія Григорівна Веселовзорова, дружина морського офіцера, колишній кореспондент Ратау. Працівник не вельми. Пише розхристано, неохайно. Зате може у вічі плигнути, різко сказонути. Основна її робота – на цьому телефоні вихихочує побачення з тутешніми холостяками. До того ж у неї ні прихованості, ні таємничості, навпаки, все це рекламується. Молодиця хизується своєю вседозволеністю. Що ви на мене так дивитесь? Думаєте, маю звичку і насолоду обгавкувати всіх і все, особливо ближніх своїх? Не думаєте? Зате подумали, нащо нам ота кадра, та ще в основний відділ газети. Треба взяти працівника. Правильно. А де взяти? Дали заявку в Харків. Ось уже другий рік надсилають консервників. Виховуйте Веселовзорову. Питання кадрів у нас гостре і складне. Другий ваш літраб – Кутенко Андрій Андрійович. Здібна людина, навіть обдарована. У нашому театрі його гарна п'єса йде. Але слабує на перебор. От і сьогодні похмиляється. Уже й догани виносили. Виховуйте і його. Зараз підемо до мене. Дам вам сиру статтю, яку дуже погано підготував до друку Кутенко. Відредагуйте терміново. А як прийде недбалець, його примусьте. Хай попотіє над нею. Це робота на завтра. Познайомитись із співробітниками. Потихеньку з партійної організації області почнете. Пленуми, активи, звітно-виборні збори. Побуваєте у відділах обкому, міському. Поїдете у відрядження. Поступово осягнете все. Але пам'ятайте, присутність вашого відділу в газеті обов'язкова, щоденна. Мінімум 3 колонки. Це не так просто. Половину газетної сторінки в кожному номері. Правда, на вас і кущові кореспонденти мають працювати, особливо зараз, коли почнеться звітно-виборна кампанія в партійних організаціях. Ідучи коридором, порівнялися з кабінетом відповідального секретаря. А тепер...
а це відповідальний страждальник Семен Семенович Овсянко. Саме йому ви повинні годити, як солодкій болятці. Із-за столу підвівся в товстих рогових окулярах із розкуйовдженою, закучерявленою лев'ячою чуприною чолов'яга з квадратним обличчям, важким підборіддям і таким же поглядом, у якому читалося «Ще один мучитель явився». Зате голос виявився тоненьким і дитячим, і знудьгованим перенудьгованим, немов належав іншій особі. «Всі сиски на бідного Макара!» – прошепелявив начальник штабу. «Шануйте секретаріат, Володимире Петровичу, і ваша обачність благодійно вплине на нервову систему. Але трошки бійтеся!» Семена Семеновича і в інституті журналістики боялися. «Добре, що мене він тоді не знав, бо Овсянко закінчував, а я тільки починав. Та в інститутській багатотиражці фейлетони його задиристі читав, навіть на викладачів. Був там у нас до біса розумний молодий кандидат наук і доцент, а й дісталося йому. І правильно, бо що з ним судіялось потім? Ворогу служив, часопис видавав, а потім в Америку втік, навіть прізвище поміняв». Як повертався Капуста до свого відділу, зустрів низенького, натоптаного молодика, підстриженого під йоржик. Увесь він був осяяний якоюсь дивною білістю. Волосся мав біле, брови біляві, ледь засіяні. Руки теж були вкриті білим пухом. Не сивим, білим. І обличчя блідаве. «То ви, може, і є новий завідуючий?» – подав руку незнайомець. «Кондратенко Іван Степанович. Маю честь очолювати відділ пропаганди. Бідьте щон до мене». Кабінетик його був маленький, продовгуватий і темнуватий, з двома столами. Один захаращений всіляким журналістським начинням. «Чекаю на літраба. З кадрами у нас біда». Задзвонив телефон. Іван Степанович схопив трубку. «Гутен так, гутен так». Старшина Кондратенко слухає. «О, вас і слус? Що трапилось?» «Ну, цьому можна зарадити. Заходьте, бідьте щон, дуже прошу». Поклав трубку і засяяв винуватою усмішкою. «Я демобілізувався старшиною?» «Ну, от звідтоді іронізую трохи». «Не кажіть. Старшина, наприклад, у піхоті для солдата – чи не найпочесніше звання?» А вже ж. Я жартую, а не глумлюсь. Скільки придебашок складено про старшин? То ви вже познайомилися з колегами своїми?» «Ще, на жаль», – знизав худорлявими плечима. «О, у нас цікаві особи є. Що я кажу особи? Особистості. Наприклад, Яша Гармидер. Немає газетного жанру, у якому б він не виступав. Правда, Яша працює в республіканській газеті, але часто пасеться і в нас». «Про Яшу я чував, той, кажуть, усе вміє. Найконсервативніше, що є у нас в редакції, – секретаріат. В оригіналі написано: гарні сходи пшениці, правиться, хороші сходи. Написано: хороший урожай зріє, правиться, гарний урожай зріє. Інколи хочеться кинути все к бісу і поїхати за 3-9 земель звідси». «Мені здалося спочатку, ви оптиміст», – подивувався новий завідуючий. «А ви знаєте, що таке песиміст? Це умудрений досвідом оптиміст». «І вже зовсім несподівано, вас в Олензі, що ви хочете?» Капуста нічого не хотів, тільки здивовано зиркнув на білобрисого колегу. «Не звертайте уваги на це дивацтво. Я маю чимало недоліків. Ось вам найперший. Здаю в Києві кандидатський мінімум. Думаю, коли пощастить стати кандидатом наук», – не без задоволення інформував Капусту. «Так яке ж то дивацтво, коли в кандидатський мінімум входить іноземна мова? А вже ж входить. Я вивчав англійську і успішно склав екзамени».
Але який же то вчений, який знає лише одну іноземну? Чомусь Володі здалося, ось зараз цей білявий запитає, а яку ти мову знаєш? І, до речі, яку маєш освіту? А після відповіді обов'язково подумає, хоча й не скаже. Хіба для завідуючого провідним відділом досить середньої освіти? Ферштейн? І щоб перехопити ініціативу, запитав. Яка тема вашої дисертації? Кондратенко квітне, мов біла троянда. Адже його особою уже цікавляться люди. І його білість стає ще помітнішою. Тема вас може навіть подивувати своєю незвичністю. Воєнні твори Фрідріха Енгельса. Це не Кондратенко, а якась загадка. Бачить, Іван Степанович приголомшив цього новака і має від того немалу втіху. Він, мабуть, любить, як казав Антон Павлович Чехов, приємно приголомшувати. І друге питаннячко. Ви одружені? О, я! І габе фрау, і габе кіндер! Коли ж ви встигли? Ви ж фронтовик? Не перестає дивуватися новий завідуючий. А я не люблю бути схожим на людський загал. Взяв та й одружився на фронті. А кінчилася війна? Старшини Кондратенка уже симпатична, як кажуть поляки, цурка. Польська мова буде третьою іноземною. Побутову я вивчав на фронті. Треба лише узаконити, трохи погортати підручники. Та ви страшний чоловік. Задоволений старшина розплився в усмішці від вуха до вуха. О, я воль, звичайно. Одначе ніхто не боїться цього страшного чоловіка, навіть рідна жінка. З якимось почуттям невдоволеності собою повернувся Володя до свого кабінету. Поклав рукопис, якого треба завтра здати в секретаріат, перебіг очима по діагоналі. То була стаття секретаря райкому партії. Але не став редагувати. Так і сидів замислений, трохи навіть розпачений. Кондратенко, видно, особистість небуденна. Важкий рік, продовольчі картки, черги за хлібом. А він, бач, третю мову вивчає. Готується до захисту дисертації. Хотілося бути схожим на Івана Степановича. Немов отой білий був його совістю і докором водночас. Я лиш старшина, а вже інститут закінчив. Пишу серйозну дисертаційну роботу, а ти гвардії старший лейтенант, а ще навіть не заочник. О, думка прибігла путня, варта уваги. Привезе Марину і думатиме про освіту. Так що не дуже хизуйся, старшина Кондратенко. Будемо й ми самовдосконалюватися. Володі, здавалося, від природи був найбезжурнішою людиною в світі. Але передусім не шукатиме полегкостей, а навпаки. Братиме таку навантагу в щоденності, щоби кістки тріщали. Витяг сигарети, припалив, смачно затягся. І, немов перевернувши сторінку з Кондратенком, взявся за рукопис. Хоч і вікно було відчинене, але коли десь о 12-й ночі зайшов сваха, що чергував по номеру, не відразу й впізнав нового співробітника. «Чого ви додому не йдете, товаришу Капуста?» «Не звикайте до роботи ночами. Ану, що ви тут нагромузляли?» І почав прискіпливо, слово за словом, виважувати, що було і що сталося після Капустиного редагування. «А чого?» «Можна і так. Навіть краще так. Так-так, і тут гарно. Смисл один, а читається зовсім інакше. А то ж проковтнути важко було. Залізобетон. Зуби можна поламати. Ну що ж, уважно почитаємо завтра. Але як там не буде? Цю роботу повсякденну повинні робити літературні працівники. Перед вами альтернатива. Повторюю сказане уже вам. З часом ви можете замінити обох, коли побачите, що за них доводиться все робити вам персонально. Або перевиховати, іншого не дано.
Микола Вікторович, підхіхікує в ніс, мовляв, попробуй цю легковажну особу вивести на гарну стежку, перемінити трип життя. Якби свасі дали право, він з самозадоволених нездар, відвертих ледарів, велемудрих хитрунів звільнював би негайно, переконавшись остаточно, хто чого вартий. А зараз ховайте статтю і гайда в готель. Завтра не запізнійтесь на роботу, а то потрапите на гачок до Елеонори Микитівни з першого дня, а це небезпечно. Хто така Елеонора Микитівна? Завтра-завтра. Чекайте свого першого мудрого ранку. Від завтрашнього дня справжня клопітня, як каже наш Геносе Гутентаг, Ауф Відерзейн. Глава 10. Вранці Володя прибіг на роботу трохи раніше. Інакше б довелося йти коридором, а тобі навстріч незнайомі люди. Тутешніх традицій, звичаїв, порядків він не знав. Вітатися з ними, як у селі здоровкаються з кожним, чи гордо пронести свою пригнуту постать мимохідь, поки не познайомиться з майбутніми своїми колегами. За півгодини після початку робочого дня у двері делікатно постукали. І в кабінет обережненько ступила в стареньких туфельках на низьких закаблуках висока, прихуда жінка з пісним обличчям. Бібліотекарем працюю. Сьогодні прочитали ми наказ. Я не помилилася, ви капуста, Володимир Петрович. Молодий зал підвівся, обережно потиснув ту мініатюрну, неначе лялькову руцю, і підтвердив. Ага, капуста. Оце ваша ранкова пошта. Першу годину у нас усі переглядають пошту, і редакційне начальство нікого не викликає і не приймає. Хіба що прийде до вас Елеонора Микитівна, принесе листи трудящих. Ну, я піду. Новий зал мовчки кивнув, подякувавши і за пошту, і за інформацію про Елеонору Микитівну. Люція зморщила мініатюрний носик, який не пасував до її високої статури. Мабуть, отією мімікою бібліотекарка виказувала своє невдоволення зустрічю з новим завом. Що вона розкаже подругам про довганя очкарика? Невдоволено пошарпала своїми низькими закаблуками, лише єдиний раз оглянулась, холодно блиснула прискаленим оком з-під старомодних окулярів і багатозначно гучно із серцем пристукнула дверима, немов поставила жирну крапку після їхньої нецікавої розмови. Статтю капуста закінчив, приколов скріпкою і пішов шукати в Машбюро. Привітався, назвав себе. Як по команді, усі друкарки перестали стукотіти і подивилися, але чомусь не на нього, а на літню жінку. По тих поглядах новий зав здогадався. Вона тут старша і треба, мабуть, звертатися до неї. Стаття в номер. Хотів надати своєму голосу сталевого відтінку, але чомусь не вийшло. Потрібна віза на друк заступника відповідального секретаря. Ліниво й знехотя вимовила старша, змірявши відвідувача з ніг до голови поглядом жінки, яка розуміється на людях. Не знаю я ще порядків тутешніх. Друкарки інтелігентно підхіхікнули. Мабуть, їх різонуло слово «тутешніх». Але Володя вдав, що не почув того. «Чого ж ви стоїте? Ідіть, завізуйте!» – нахмурилася старша. Товариш сваха звелів покласти йому на стіл об 11:00. «Отже, я залишаю статтю». Володя сказав оте все суховато і вийшов,
згадавши на ходу афоризм Коті. «Не довіряй коханкам, шоферам і друкаркам». Біля кімнати відділу його вже чекала надзвичайно кругла, надзвичайно усміхнена, надзвичайно мила і, видно, з усього вихована жінка з текою під лівою рукою, а праву берегла для потиску руки. І як вихована жінка, що знається на світських манерах, простягнула руку першою. «Ранок добрий, Володимире Петровичу, Елеонора Микитівна, чекаю на вас і мрію бути запрошеною до вашого кабінету». Володя, ошелешений такою церемонійною зустріччю, поквапливо і навіть завбачливо розчинив двері свого кабінету, з легким поклоном пропустив кругленьку тітку всередину, підсунув стілець і ще раз елегантно кивнув, продовжуючи сам стояти, поки не вмоститься гостя. «Прошу сідати в нашій хаті. Боже мій, яка мила і вихована людина! З першої хвилини видно. Хіба можна порівняти вас із неотесаним редакційним загалом? Я працюю у відділі листів. Щодня буду ласувати вас новинами. Їх не так багато, правда? У нас не вміють працювати з листами трудящих. Пробачте, судячи з орденських колодок і нашивок про поранення, ви фронтовик?» «Гвардії старший лейтенант запасу», – сказав з легеньким нахилом голови. «Яка прелість!» – сплеснула пухлими руками. «Пробачте, одружені, не жонаті?» Повне обличчя, здавалося, ловило не тільки кожне слово юнака, а фіксувало найменших порух м'язів, кожний покив головою. «Як вам сказати, почав було м'ятися капуста, але вона не дослухала. Почався новий потік цінної інформації, замішаної на жіночих мудрощах. Не поспішайте, голубчику, не поспішайте. Мій чоловік Петрович одружився на мені, коли ми вже вийшли з віку Ромео і Джульєтти. Петрович імперативно і пристрасно наполягав одружитися, але я сказала, як відрубала: поки не закінчу інститут, і мови не може бути. Як він, голубчик, переживав, як мучився. Якби я вчилася у звичайному інституті, економічному там, фінансовому, педагогічному, тоді інша справа, як сказав би римський. Говорила кругленька жіночка швиденько, немов боялася, що новий слухач ось зараз підніметься, переб'є її. Дивувало Володю в постаті, манерах, звичках кругленької чимало. Починаючи з того, чому не працює в театрі випускниця Інституту театрального мистецтва, а реєструє листи в редакції. Чому, власне, вишукане манірне театр, а не звичайне театр. А потім одружилися. Багато поїздили по білому світу, а тепер вирішили зупинитися у цій тихій бухті, як говорив грецький поет Павсон. Тим більше у нас росте, що я кажу росте, уже виросло дітьо. Леокадія у нас ще, ну, просто дітьо, хоча й вчиться на 5-му курсі Кишинівського університету. Секретар комсомольського комітету курсу, а дітьо. Ото хлопчаки-дошкільники, дивіться, он, що в дорожній пилюці граються, більше знають про всілякі житейські діла, а їм ще зась знати, більше в усіляких нюансах побутових і вікових обізнані за нашу Леокадію. Боже мій, як ми ідеально виховуємо Леокадію, як виховуємо! Навіть знаходячись на відстані, як кажуть греки, візаві, ми з Петровичем живемо надзвичайно скромно. Хоч усі його бояться, секретарі обкому, завідуючи відділами, в обвиконкомі скрізь. Авторитет Петровича на недосяжному рівні. Інші представники преси дозволяють собі у відрядженні і вина випити піввідра. О, тут так п'ють вино, як воду.
Що я говорю? Який божевільний вип'є стільки води, як тут можуть випити вина? А він у рот ніколи не візьме. Не тому, що вираз кушлунка має, чи там що, а принципово. Інший обідає з начальством у районному ресторані, а він з дому візьме шматок ковбаси чи сала, що вже там у мене є, зачиниться в номері і жує. Щоб він дозволив собі стакан вина, не заплативши грошей? Тому сміливий веде себе, критикує гостро, а спить спокійно. Ніхто анонімки не напише, не натякне на колгоспне сало, на радгоспне вино, на безплатний обід вечерю. Так ми Леокадію виховуємо. Боже мій, як ми ідеально виховуємо Леокадію. Я теж надзвичайно принципова. Правду матку ріжу просто у вічі, не дивлячись, хто ти. Заступник редактора чи сам редактор, відповідальний секретар чи секретар міському. Ви ще почуєте, голубчику, мою критику і самокритику. Та й з Петровичем познайомитись. Ідеальний журналіст Петрович. Він не схильний до пафосу, до позитивних емоцій, а більше до критики. Йому надсилають листи, що прийшли до редакції на перевірку. Як він любить перевіряти, докопуватись, донюхуватись до самісіньких найглибинніших глибин. І тоді як прищикне, як приткне, як навалиться, не журналіст, а прелість. Уже в обкомі зауваження не раз робили. Коли ви вже побачите те, що народжується позитивне? Нове життя прийшло в колись відсталий край, а ви нишпорите по темних задвірках, на смітниках. Хай кажуть, хай. Позитивники є в інших газетах. Його око націлене на різні похибки. Він лицар недоліків, як сказав би мудрий француз Філоксен. Петрович ніколи ні з ким не випив чарки, бо ще подумає, хто користь ради. Ми ні до кого не ходимо в гості, а то подумають зле про нас. Та під ним швидше земля захитається. Морозу жнива вдарить, грім з ясного неба загримить, чим Петрович змінить свої індульгенції. Капуста не міг стулити всієї оповіді зі словами «індульгенція», «візаві», заздрив ерудиції актриси, хоча й здалося, що Філоксен грек, а Павсон художник, а не поет. Говорила Елеонора Микитівна складно, поставленим артистичним голосом, і запитувала по-особливому. Повні губи її витягувалися вперед у трубочку, немов жінка збиралася дмухати на гаряче, щоб остудити. І голос їлився так довірливо, ласкаюче і вуркотливо, що сама б Наталія Михайлівна Ужвій не змогла з нею зрівнятися. В монолозі брали участь і учасливі, виразні й променисті очі, і м'язи на повнісінькому, як гарний гарбуз, обличчі. Навіть незбагненно кругла-прикругла статура жінки на очах переливалася, вигиналася, словом, узгоджувалася у повній відповідності з оповіддю, смислом говореного. Солодкомовну і цікаву розповідь перервав телефонний дзвінок. «Даруйте», – поклонився у бік Елеонори Микитівни Володя, а її обличчя набрало такого єлейного виразу, що ось-ось потече той єлей. А на оливлені гречністю уста ледь чутно шептали: «Яка прелість! Боже мій, яка прелість!» Те захоплення торкалося вже ж елегантної поведенції з жінками, зокрема, «Не журіться, ми ще зустрінемось на чергуванні». «Ви свіжою головою сьогодні?» «Ні, Петрович перевіряє листа в одному районі, повернеться тільки завтра. Леокадія ж у кишеневі вчиться. Сумно самітній, то я й увечері навідаюсь сюди. А живемо ми недалечко. То, як казав древній римський архітектор Херемон, я і вдома, і замужем. Отже, до зустрічі. Вельми рада була з вами познайомитись. Ви така прелість, Володимире Петровичу, така прелість!» Здається, щемить, і дзюркотом потечуть сльози вдячності, шаноби й любові, материнської любові. На тому й розійшлися.
власниця цнотливої Леокадії і унікального Петровича достойно виплила з кабінету. А за неї поспішив і Володя до свахи, пригадуючи свої пізнання з історії, якою захоплювався ще до війни, і йому здалося: Херемон не архітектор, а поет. Афінський трагічний поет, отже, грек, а не римлянин. «Ви капуста-мужчина?» – приголомшив його химеруватим запитанням Микола Вікторович. «У якому розумінні?» «Та в простому. Язик за зубами вмієте тримати? Не продасте мене, як декотрі?» «Та немов умію. От що, я вас на перший раз виручив з полону запритіліної». «Якої запритіліної?» «Хіба це биту годину не вам Елеонора Микитівна байки розказувала про Петровича і Леокадію?» «Мені. Її прізвище Запритіліна. Якщо не заперечуєте, я і мої спільники будемо завжди таким побитом виручати вас». «А хіба вона ще розказуватиме?» «Здається, усе геть чисто розповіла. І про себе, Леокадію, про Петровича. Це тільки початок, перша дія». «То приймаєте угоду? Ну от і добре. А тепер про справи. Ви зараз вичитайте після друкарки статтю, покладіть собі на стіл і йдіть відпочивати. Бо сьогодні справді чергуєте, може й до ранку. З членів редколегії чергує сьогодні відповідальний редактор. Вам будуть носити полоси. Правте по-божеськи, бо в друкарні маємо дуже слабких помічників. Чим більше правитимете, тим більше в газеті буде помилок. Біда нам з коректорами, метранпажами, радистками. Так-так. Тарс і Ратау приймаємо поки що, як у районній газеті, по радіо. Інколи таке наварнякають. Ось подивіться. І подає аркуш, надрукований на машинці. Володя читає. Замість Трумена – Друмель. Замість Мао Цзедуна – Мацедун. Замість Кюв де Мурвіля – Кум де мій бриль. Весело? Ну, а в деталі походу будете вгвинчуватись. Якщо захочете проконсультуватися, дзвоніть мені додому, я пізно лягаю. Люблю почитати на сон грядущий. Тож редактор чергує, буде з ким порадитись, знизує плечима Володимир. Його може й не бути. Бо, здається, сьогодні засідання бюро обкому. Отже, хай щастить. Чекайте, ще не все. Прибігала вранці старша друкарка зі скаргою на вас. Ви не виконали мого розпорядження. Микола Вікторовичу, скасуйте ту вказівку. Більше довіри буде у нас один до одного. М'яко заперечив чи попросив. Знайшов у чому демократію розвивати. Ви капуста носа не задирайте, ранувато ще. Уже почав вичитувати полосу, як задзвонив телефон. Говорив Семен Семенович. Зайдіть, товаришу капуста. Семен Семенович знімає масивні окуляри, поволеньки витирає їх. От що? Мирон Максимович просив передати. Можу затриматись на бюро, то ви звертайтесь на випадок цього до мене. Поки я тут утерментовуватиму завтрашній номер, заходьте, коли там щось вигулькне спірне. Володя читав полосу уважно, з невичерпним джерелом сумління, яким запасся ще в юності, а потім доозброївся в армії і на фронті. Він не пам'ятає випадку, аби не виконав доручення чи наказу, невчасно з'явився на збори чи якесь важливе зібрання, аби забув свої обов'язки навіть у дрібницях. Вичитувати йому доводилося і в Києві, правда, на таку високу посаду, як відповідальний черговий, Володю там не призначали. Але свіжою головою в столичній газеті побував. Свіжоголовий вичитує чисту полосу, уже, власне, підписану черговим до друку. Усі в друкарні чекають, коли дочитає свіжа голова. Бо тоді вже застукає друкарська плоскостопка, щоб назавтра дати читачам тисячі газет з місцевими, всесоюзними, світовими новинами, з новим віршем місцевого або організованого київського поета, з фейлетоном, у міру смішним, в міру нудним –